Яремче, Поляниця, Буковель. Не, я типу знімаю, але... Ти відеоблогер. Ну да. Знайшов, що фоткати, так? Я не фоткаю. Ура! Саша молодець. Науки альтернативної енергії. Ви готові? Так. Ви здіваєтесь, ви добре помилися? Привіт. Чути, як економити енергію, що таке енергія, але чути це у спосіб. Як це працює? Можна бути так? Сіст. Тут механічна передача, яка контролюється механічна. І вона вам буде робити збір рельєфів на... Це обіцяний океан! Дощ, позбираємо руки. Отак ви можете робити дощик, Марко. Дивіться, якщо ви будете робити більш такий стрімкіший спуск, більш пологіше. Якщо, так, тут швидко буде стрімкі. Так, надрукувала це? А це що, я не знаю. Ну це така всяка фігурка. Голограми, як вони працюють? Дивіться, зверху є ось цей екран. Він проєктує своє зображення. Головне, щоб 45 градусів було розміщено. Там більше від низу сьогодні. Це що ви робите, народ? Ви проєктуєте океан? Мар'яна, дякуємо тобі. Мар'яна не збрехала. Мар'яна проти всіх. Саша, ти молодець. Я знаю. Три. А, я ще... Ого, тебе... Чому не знаю? Буває, типу, не виходить. Мантри включайте. It's my life. Зараз ми всі йдемо до мера. Зараз у нас є 42 стажера, які будуть на протязі 3 місяців. Жучки треба. Так, жучки треба докручити. Так, так. Добре. Зібався. Нашої країни помахайте всі ручкою. Відео чи фото? Як цікаво, що пройшло. Там скоро буде така. Я понемногу сама, ты не сама. А эти ночи в Крыму, теперь кому из встречи потом перед... Перший день был найкращий. Ну и типа, дали буду ешь. Это, блин, это мелочь. Потому что реально, что атмосфера, что организация, что... Либо с погодой, либо с чем-то еще, либо с чем-то еще. Но я не славлю, поэтому всему большое. Thank you.
Па-па. Телепузики кажуть па-па.